Степ. Великий степ. Сотні народів і десятки держав, що виникали і зникали упродовж тисячоліть. Хтось відійшов у забуття, хтось залишив спадок, який живий і донині. «834 рік. Північне Причорномор'я. Імператор Візантії Феофіл відправляє до Фозарії з метою будівництва фортеці на берегах Дону своїх посланців. Їх супроводжує хозарський дипломат Феодосій. Зустрічати делегацію довірену родичу правителя – хозар Тархану Захарію. Все тече, все минає. Бачу, ти теж Феодосію постарішав. Ти маєш рацію, Тархане. Світ не стоїть на місці. Правителі змінюються, купці осідають, воїни втрачають колишнє завзяття. Але це не про нас. Так, ми, як і завжди, віддані слуги нашого Хакамбеку. Подорожуємо по світу та захищаємо його інтереси. Так, і у нас хвала Творцю. Це виходить? Воістину, самогодні кожному відзначив своє місце. Але давай до наших справ. Що там чутно в Херсоні? Грецькі купці ремствують. Торгувати стало важко. Увага усіх прикута до нас. Візантійці зі мною, як ніколи, були люб'язні. Ти ба, але ж дійсно грекам не менш, ніж нам потрібен цей шлях. Безпечний шлях. У 9 столітті зважена та ефективна зовнішня політика хозарського каганату забезпечила пожвавлення регіональних торговельних шляхів. Це стало однією з причин розквіту Хозарії.